Мої вітання усім, хто з нами. Новини на телеканалі «Віта». Про головні з них у матеріалах наших репортерів. Батальйон «Вінниця» дедалі стає професійнішим. Центру профтехосвіти – 40. Жіночі присідання. Чоловіки у захваті. «22 червня 1941 року – чорна дата в історії нашої батьківщини. Той день очевидці знають похвилинно. 4:06 ранку гітлерівські літаки вторглись у повітряний простір колишнього СРСР. 4:10 із Львівської області телефоном передали перше повідомлення про плани нападу окупанта. О 4:30 Велика Вітчизняна почалась. 5 років лилась кров наших дідів, прадідів та їх ворогів. Останні мріяли підкорити світ. Ми ж відстоювали свободу. Ціна перемоги, за приблизними підрахунками істориків, 27 мільйонів життів громадян Союзу, а ще тисячі сиріт та вдів. Урочисто в Україні ми відзначаємо День перемоги, але не забуваємо і про трагічну дату. В її переддень вінничани прийшли до братської могили, що у сквері Козицького, вшанувати загиблих героїв, покласти квіти до меморіалу. З кожним роком на такі урочистості приходить дедалі менше тих, хто пройшов дорогами війни. Сьогодні серед сотень людей, що зібрались біля вічного вогню, був лише один ветеран – Георгій Окопов. Дідусь бачив обличчя смерті і не мріяв, що доживе до сьогоднішніх днів. Не розуміє одного, як на його батьківщині, яку боронили ціною мільйонів життів, знову йде війна. Зачем українців направлять проти українців? Це не человечність. Це не по-человечеському і це не по закону жизни. То, що відбувається на юге і востоке України, звісно, це найнастояща війна. І то, що ці коридори роблять, там йдуть на уступки якісь, щоб пообіцяли, що ми вас не будемо трогати, тільки ви здаєте оружие, це все чепуха. Нужно закрити границі і з ними розібратися прямо на місці. Якщо що, примінити силу і примінити оружие. І все. От це моє рішення. Батальйон «Вінниця» навчається працювати на блокпостах, оборонятися в разі нападу та захищати цілісність держави. Для тренувань його бійцям створюють умови, максимально наближені до бойових, аби всі дії правоохоронців були відпрацьовані до автоматизму. За тренуваннями добровольців спостерігала Ірина Дідух. Не пропустити техніку з терористами та відбити напад на блокпост. Ось чому навчали бійців батальйону «Вінниця». За легендою, машина з підозрілими людьми і зброєю намагалась перетнути кордон. А далі на блокпост напали невідомі. Ми намагаємося до автоматизму довести дії кожного працівника. По-перше, щоб один одному не мішав знаходитися на блокпосту, щоб вони знали, де їхнє місце, щоб ні в якому разі їхні дії не були розцінні, як якісь провокативні. Тобто, щоб робота на блокпосту була зрозуміла і для тих, хто через нього переміщається, щоб вона була абсолютно безпечна для працівників, які несуть службу на блокпосту. Ну і саме головне, щоб захистити і в всякому разі знешкодити тих злочинців, які можуть переміщатися через блокпост. Івану Юкишу 19. Він добровільно записався до батальйону «Вінниця». Хлопець майже місяць проходить підготовку. Зізнається, те, що йому доведеться воювати на сході, не лякає. Та й вдома рідні підтримують. Не назвуться точно як патріотизм, да. Ну, просто більше йду за своїх друзів, за своїх рідних, чим за свою. Ну, тобто я якщо я буду воювати за державу, а не за владу. Тактика, стратегія та злагодженість дій – це головне, чому вчать хлопців. Вони повинні розумітись без слів і вміти прикрити один одного в разі небезпеки. З піднятими руками. На коліна, руки за голову. Один в полі не воїн тут. Один краще стріляє, один, другий краще, наприклад, виконує іншу функцію. Тобто вже будуть дивитися, той буде снайпером, той буде якомусь там кулеметником. Наразі підготовку в батальйоні «Вінниця» проходять 130 бійців. Запевняють, дати відсіч сепаратистам готові. Зброя та одяг є, щоправда, чекають на бронежилети 4-го і 6-го рівнів захисту. Коли саме чоловіки вирушать на бойове завдання, ніхто не говорить. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».
Єдиний в регіоні заклад, що готує спеціалістів для металообробної галузі, відсвяткував своє 40-річчя. Сьогодні у центрі профтехосвіти номер 1 навчають хлопців та дівчат за 7 спеціальностями. Як переконують в керівництві, всі вони користуються попитом на ринку праці, а випускники у роботодавців – на розхват. Тетяна Орлова розповість більш детально. Владислав тільки навчається на ювеліра, а вже має своїх клієнтів. Виготовляє жіночі і чоловічі прикраси із золота та срібла, і не лише для друзів та родичів. Каже, робота складна, але творча. Найбільше подобається це виготовити печатки морські і сережки. Професію слюсара-ремонтника автомобілів Владислав здобуває вже 2 роки. За цей час встиг попрактикуватись. Працював на станції технічного обслуговування. Крім задоволення від роботи, отримував й хорошу зарплату – 3,5 тисячі. Каже, професія актуальна, адже автівок із кожним днем більшає. По-перше, це для себе, щоб розуміти щось, щоб могти відбувати автомобіль свій власний. Також зробити щось виготовити для себе. Загалом в центрі профтехосвіти номер 1 готують спеціалістів з 7 робітничих спеціальностей. Всі вони затребувані на ринку праці, переконує керівництво, особливо в нинішній ситуації. Навіть на сьогоднішній день ситуація в армії, ситуація з технікою, яка потребує ремонту, а ми це все можемо робити. У нас чудові механічні майстерні, діючі майстерні, у нас є для цього можливість. Свого часу навчальний центр створили для підготовки спеціалістів для підшипникового заводу. Підприємства давно немає, а от заклад крокує вперед. До будівельної та металообробної справ не так давно додали ще навчання кухарів та ювелірів. Ми готуємо тільки ті професії, яких в нас є домовленості з підприємствами, що вони їм потрібні. Ми так просто не готуємо, а ми готуємо конкретно для по заявках, по домовленостях підприємствам. В центрі профтехосвіти загалом навчається більше 700 хлопців та дівчат. Як запевняє його директор, всі вони мають шанс влаштуватись на роботу. Сьогодні у стінах закладу зустрілись кілька поколінь випускників. Вони з'їхались на святкування 40-річного ювілею «Альма-Матер». Тетяна Орлова, Тарас Олійник, новини телеканал «Віта». Залишайтеся з нами. Далі у випуску ми розкажемо про таке. ЖЕКи на автоматизованому управлінні. Соборну перефарбують, а мерію реконструюють. Ретро-Вінниця. Погляд з 80-х. Вінниця – перше місто в Україні, де запрацювала автоматизована система управління житлово-комунальним господарством. Пілотний проєкт реалізують у ЖЕКу номер 12. Тут створили спеціалізований центр обслуговування споживачів. Новий формат роботи адмінструктури – це якісні послуги для населення та нові можливості управління для жеківців. Як воно все працює, бачила Ростислава Зорбінська. Переобладнаний у центр обслуговування споживачів ЖЕК номер 12 працює майже 3 тижні. До нього вінничанка Лідія Рудницька прийшла вперше. У її квартирі проблеми з лічильником. Каже, приємно здивована побаченим. Вдячна, що немає черги, часу вистачає і в касу, і кругом, і без черг. Я дуже задоволена. На з'ясування всіх питань жінка витратила лише кілька хвилин. Повна інформація про стан житлового фонду по 140 будинках, що обслуговує ЖЕК, знаходиться в базі даних автоматизованої системи управління житлово-комунальним господарством. Це новація не лише для Вінниці, а й України. Маємо наміри, щоб застосувати цю систему по всіх ЖЕКах, яка буде надавати можливість в першу чергу в електронному вигляді отримувати повний об'єм інформації щодо утримання житлового фонду, щодо нарахування квартирної плати і на утримання будинків. Автоматизована система дозволяє не лише зробити якіснішими послуги для населення, а й скоординовано працювати самому центру, приймати управлінські рішення і контролювати, як вони виконуються. В облаштованому за зразком прозорого офісу ЖЕКу номер 12 отримати послуги можуть понад 32 тисячі мешканців. Серед 6 існуючих у місті центрів обслуговування споживачів він найпотужніший, адже свого часу на цій базі об'єднали 2 ЖЕКи. Мешканець, прийшовши в ЖЕК, він одночасно може сісти до кожного з виробників послуг і